Детальніше про відповідальність і про саму суть справи поговоримо з адвокатом, співкоординатором громадської ради доброчесності Віталієм Титичем. Пане Віталію, рада вітати вас в етері четвертого. Добрий день. Коли ми маємо ще такі заочні рішення, нові деталі, так, що навіть оті гранати, які були на Майдані, які завдавали шкоди людям російського походження, вони російські, їх купляли у Росії. Як це змінює загалом ту ситуацію, яка в нас сталася в 2014 році? Чи не було й до цього відомо, що тут є така вплив, можливо, так, чи от прямі якісь вказівки з Росії? Ну, я перш за все звернув увагу слухачів на те, що це абсолютно не нова інформація. І ДБР великі молодці, що вони завершили це розслідування. Насправді всі ці епізоди, всі ці обставини, які ввійшли в обсяг обвинувачення з того, що ми бачимо по цим особам, вони були розслідувані управлінням спеціальних розслідувань ще в 2014 році, в 2015 році. Вже готові для фактично передачі до суду. Там були якраз оголошені підозри по одному з фігурантів, які не переховуються. Це заступник Ратушніка, лікар, якраз який займався цим справою в суді давно. Тому це ні абсолютно не нові обставини. ДБР, ну не знаю, що вони там робили. Взагалі, тому що ну весь цей час, що ці справи вже давно були готові передачі до суду. Єдине, що їх виправдовує, це відсутність нормального регулювання процедури заочного досудового процесу. І тому неможливо було передавати, оскільки вказані особи переховуються від суду і слідства. Так, в принципі, по великому рахунку нічого нового. Детально додати ми не можемо, тут це важлива інформація, оскільки ну, станом на сьогодні нам невідомо, що до цього процесу залучені потерпілі, наші клієнти чи будь-хто із потерпілих на Майдані. Це цікавий такий момент, поки ми з'ясовуємо, ми це маємо адвокатську дорадчу групу всередині цю інформацію. Поки такої інформації немає. Пане Віталію, я хочу з вами ще поговорити про напередодні інформація, яка з'явилася, так, з приводу Кобзаря, заступника управління державної охорони, який, за інформацією ДБР, втікав разом з Януковичем, і через це Януковичу нині ще одну підозру оголосили, що він спонукав, так, державних охоронців до такого дезертирства, і там вказано, що нині дозволив суд екстрадицію, зокрема, з цього заступника начальника УДО. Скажіть, росіяни хіба віддадуть нам хоча б когось? Чи може Україна, коли офіційні запити надсилає, нині сподіватися, що люди, які втікали свого часу до Росії, яка їх прихистила, що їх будуть нам віддавати для того, аби тут відбулося верховенство права? Ну, що буде робити Путін, це питання не до юриста, а до психіатра цього типу поведінки, яку він демонструє, ну, нагадаю, може, він єдиний приймає рішення, зокрема, в таких дуже важливих для нього особисто питаннях, як перебування на території Російської Федерації осіб, які обвинувачуються в чиненні дійсно особливо тяжких злочинів, терористичних актів, які мали наслідком загибель людей в Україні. Ну і перш за все це Янукович і група громадян, які з ним разом покидали Україну. До цього часу всі запити України в порядку міжнародно-правової допомоги системно ігнорувалися. Періодично, не на всі, а коли вони вважали за потрібно, прокуратура Російської Федерації давала відповідь, що вона вбачає в цьому ознаки політичних переслідувань і фактично посилала наших прокурорів далеко. Як вони відреагують зараз, ну, повторюю, це не юридичне питання. Так, пане Віталію, дякую вам дуже, що були з нами у цій порі. Дякую за вашу думку. Віталій Титич, адвокат, співкоординатор громадської ради доброчесності, нині був з нами на зв'язку.